Нормальна опозиція – це та, яка не погоджується з діями більшості, і це, як правило, чинна влада. Але, звісно, бажає добробуту власній країні. У нас же роками існує певний вид опозиції, який робить усе наперекір, але не задля розвитку власної країни, а на користь і руку північному агресору. І от вкотре кум Путіна вирішив нагнати страху. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні весь цей поділяться ще такими історіями. Рафія вернула кораблі, але з нюансами. Вадим Карабінович бавиться у Шерлока Холмса. Володимир Зеленський поголився. Президент України пояснив власну щетину на офіційних зустрічах за бобоном. Мовляв, візьметься за бритву, коли українські кораблі повернуться в рідний порт. Якщо вірити обіцянкам Путіна, то з часом можна відібрати в Михайла Грушевського звання найбородатішого президента України в історії. Але цього разу пощастило, Росія кораблі віддала. В якому стані – це вже інше питання. Спочатку моряки, а тепер і кораблі. Як би не гордилися росіяни своїм піратським нападом на українців... Даві його справа! Даві справа, давай! Давай, держатися всім! Довелося куритися міжнародним трибуналом і віддавати награбоване. Український президент, зустрівши людей, зустрів і техніку. Я нічого ніде не підписував, нічого не обіцяв. Ніяких умов немає. Кораблі повернули без умов, але й без електроніки. То що там взагалі майже без нічого? Те, що кораблі були повністю розграбовані, з них росіяни познімали все, включно з унітазами, обурює всіх. Навіщо росіянам електроніка, зрозуміти можна. Сліди замітають, привид Гааги спати декому не дає. Але навіщо зняли унітази, то справжня загадка. Ви вже думаєте об этом ділі? Мене на ньому ходить з голови. Загалом крок логічний, якщо вивчити статистику. Офіційну статистику. Около 22,5% населення Росії не мають доступу до централізованої каналізації. Большинство таких сімей пользуються вигрібними ямами, говориться в ісследуванні Росстата об условиях житті в країні. Якщо говорити про конкретні унітази, то потрібно співставляти дати. Кораблі Україні віддали 20 листопада, а от новина за 20 листопада на російському новинному сайті. В российской школе торжественно открыли первый за 145 лет туалет в помещении. Тому українське майно може бути десь в Должанському районі Орловської області. Більш забобонні люди розповідають легенду про чорного Віктора, який обшукує всі вантажі з України, шукаючи свій єдиний неповторний унітаз, втрачений багато років тому. Або й взагалі йдеться про мистецтво. Може, якраз пірати нашкрибли там якогось підручного матеріалу для геніального якутського скульптора Бопосова. Бо Новий рік не за горами, потрібно з чогось мишку починати ліпити. Віктор Медведчук в опозиції до президента та парламенту. Не втомлюється критикувати владу і навіть намагається переманити на свій бік електорат «Слуг народу». Найпростіше це зробити з питанням навколо відкриття ринку землі, ставлення до якого в народі неоднозначне. Тому на цьому благодатному ґрунті вирішив посіяти зернята страху в притаманній проросійським пропагандистам манері. Ринок землі в Україні нині, напевно, найважче політичне питання. Хоч продаж і дозволили у першому читанні, але президенту довелося вмовляти своїх слуг голосувати за закон, не кажучи вже про спробу гаранта розвіяти страхи українців. Право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни. Звісно, в такій непростій ситуації знайшлися доброзичливці, які всіма силами намагаються відхопити електорат у влади. Даже сьогодні такий показатель. Наприклад, кількість землі на гражданина в Україні составляє показатель 0,9 гектара, а в Європі середній показатель 0,44 гектара. Тобто у нас 90 соток, у них 44. Це що означає? Що там землі не вистачає, ну от вона є рядом, а Україна – це ж Європа, більше того, Україна – центр Європи. Давайте заберемо цю землю. О, кошмар! Добре хоч не почав розповідати про інопланетянів, які захоплять наші землі, бо президент вже якось попереджав. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів,
які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня. Зрештою, чого ще можна очікувати від кума Путіна? Хіба стару добру проросійську шизофренічну пропаганду? Зерно увезуть, а рапс і подсолнечник жрать мені в состоянии. Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные. Страхіття, про які розповідав дідусь з 2014-го, мали статися після підписання угоди про асоціацію Україна-ЄС. Тобто вже кілька років, окрім рапсу та соняшників, нічого на наших землях не росте. То може їх... Не пусть забирають на здоров'я, я те думав, господі. А загалом Медведчуку, по-перше, більше б пасувало розповідати про змови у такому вигляді. 0,9 гектара, а в Європі середній показатель 0,44 гектара. А Україна – це ж Європа, більше того, Україна – центр Європи. Давайте заберемо цю землю. Та й історія має бути страшніша. Типу, на викуплених землях збудують табори для біженців. Молодих дівчат убивають і з них роблять консерви. А от в консерви тепер будуть закатувати український чорнозем. Та й взагалі, якщо не повірити Медведчуку, він усю землю скупить і віддасть Киві. Шерлок Холмс – вигаданий детектив із книги Артура Конан Дойля. Він міг вивести на чисту воду навіть найхитрішого злочинця світу – Моріарті. В Україні з'явився свій Шерлок, точніше Вадік. Але який Шерлок, такого, відповідно, Моріарті він і знайшов. І якщо у Конан Дойля – детективний жанр, то в українському варіанті Вадіка Шерлока – це швидше фантастика з елементами жахів. Україна – мека багатства і успішності, тільки от вороги все псують, а саме винні. Американські фашисти! Трам-пам-пам! Бандера і Шухевич! І це ще не все, крім них провина лежить на Сауроні. Тому, кого не можна називати, білих ходаках і джиперсі-криперсі. Якби на цьому можна було б завершити, ми були б дуже раді. Та Вадим Рабінович знайшов найбільше зло для України. Так-так, американський фінансист. І Сорос. Це люди Сорос. Господин Сорос. Сорос перший, Сорос. Це слова Сороса, всі працюють на Сороса. Фраза Сороса. Сорос, дядю Сороса. Який сидить по той бік океану і тільки думає, як то знищити Україну. 80% людей, приймаючих рішення в нашій країні, це люди Сороса. А ще гірше він в рабство українців набрав. Гончарук, все зами його, всі працюють на Сороса. І, в принципі, можна було б повірити, якби історію про прокляття Сороса не розказувала людина, яка вірить у Буратіно. Понять не это все помог один веселый паренек. Ребята, не сочтя за труд, скажите, как его зовут? Вадим Рабінович. Ну і на майбутнє нардепу від ОПЗЖ. Страшилки можна і в своєму кодлі пошукати. Наприклад, перевертня Киву, який майстер зміни політичних вподобань. Зелену відьму. Чи самого адвоката диявола Медведчука. Та й врешті сам Рабінович. Депутат-привид. Ну а як інакше можна охарактеризувати людину, яка в жовтні близько 80% засідань прогуляла? Про те, що перед початком роботи у Верховній Раді «Слуги народу» проходили навчання у Трускавці, пам'ятають усі. Ну і те, що особливих успіхів це не дало, українці також могли помітити. Депутати постійно потрапляють у скандали, а у фракції починають з'являтися ложечки дьогтю. Втім, ще влітку керівники монобільшості обіцяли. Трускавецький тренінг не останній, тож шанси підівчитись ще будуть. І вісті, схоже, здогадуються, хто хоче стати новим коучем «Слуг народу». Надія Савченко стала феноменом навіть для української політики. Участь у телешоу, військова служба, війна, полон, героїзація і різке падіння. Кобилі в тріщину. Через звинувачення у спробі державного перевороту і сумнівну законотворчу діяльність. І це ще не говорячи про її, скажімо так, природню невимушеність. Сьогодні Надія Вікторівна підсудна, має вдосталь часу і займається переважно тим, що ходить по медведчуківських каналах і дає оцінку подіям в Україні з висоти свого політичного досвіду.
От і нещодавно авторитетний експерт Савченко поділилась думками із приводу партії «Слуга народу». Каже, все в них непогано. От тільки життєвої мудрості бракує. Вони схожі на отличників із заучок в школі. Вони розбираються, якщо розбираються, тільки в якійсь одній вузькій темі. Їм дуже сильно не вистачає мудрості життєвої, це зрозуміло, вони не так довго прожили. І саме головне, вони абсолютно не вміють розбиратися в політичній іскушенності. А от Надія Вікторівна схожа на політичній іскушенності собаку з'їла. Вони не вміють розуміти, як грається на політичних площадках медійних. Вони не розуміють, як грається і спекулюється свідомістю людей. Вони не вміють захиститися, вони не вміють захистити свої напрацювання, які вони несуть. Та й дійсно, про маніпуляції на свідомості та гру на медіамайданчиках Савченко знає не з чуток. І, схоже, готова поділитись досвідом із недосвідченими слугами. Ну а що? Зрештою, у Зе-команді обіцяли, що літній тренінг у Трускавці не останній. А Надя так доречно тут без роботи сидить. Тому, в принципі, я шукаю роботу. А от чим я буду займатися? Я ще не можу вам сказати, яку роботу я знайду, оскільки поки що центр зайнятості не зміг запропонувати мені посад. Тож, хто зна, можливо, на наступному етапі навчання зелена монобільшість і побачить нового викладача політичної науки. Тим більше, що бажання у Савченко щирі. І не дай Боже, справдяться. Побажаю їм за 2 роки, скажімо так, пересилити мої досягнення і вирости куди більше. Звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене ж звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!